Колядування у важкий воєнний час. 28 січня у Львівській катедрі відбулася презентація виданого в Україні пісенника із кресовими колядками, які донині виконують поляки, які проживають на теренах, розташованих близько польсько-українського кордону, який проходить через Мостиська у бік Львова. Мостиська земля сьогодні є найбільшим скупченням польського населення в Україні. Там ще живі традиції колядування, які радянська влада не могла знищити. Збірка кресових колядок, яка вийшла під назвою «Врятувати від забуття», це проект, який має на меті відновити пам'ять про релігійну, а також духовну культуру місцевих поляків. Багато з них зараз воюють на фронті, інші займаються координацією гуманітарної допомоги, яка відправляється із прикордонних районів на схід України.